Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Подивіться, в яких гарних місцях я сьогодні рибалю. Ми сьогодні з вами ганяємося за щукою. Перші дві години, найперспективніші дві години, ранкові дві години я присвятив воблерам. Зараз ще трошки їх покидаємо, але на воблери поки що щука не відзивалася. Будемо підбирати те, на що щука буде клювати. Ми її сьогодні обов'язково зловимо. Ось вони гарнюньки! 4 приманки вже сьогодні намочив. Ще там один висить, поки що безрезультатно, але нічого. Гарний настрій, значить щука буде, я вам точно кажу. Як ви помітили, рибалю щовна, друзі. До кінця нерестової заборони у нас ще днів 10, але тут можна рибалити щовна. Де знаходиться ця водойма, буде посилання з точкою на карті в описі до цього відео. Забажаєте, приїдете, порибалите. Це у нас такий обширний міляк. Щука тут не рестилася і після цього вона дуже довго тут пасе білу рибу. Тут вона повинна бути, поки що, на жаль, тільки без контактів. Дуже гарно, дуже цікаво. Зараз будемо перебирати приманки. І якщо ми її тут не знайдемо, підемо на глибші місця, там ми її точно знайдемо. Спінінговий комплект майже рік у мене вже не міняється, трошки менше року. Це Mitsui Spectre 862L. Його зараз немає в продажу, друзі. Можете не шукати, не знайдете. Катушка Shimano Stradic 4000 16-го модельного року, її теж немає у продажу. Шнурок є у продажу, це UGK Upgrade номером 1 у мене. Десяток рибалок провів, метри 2 підрізав, тому що трошечки там уже поверсився шнурочок, дуже багато рибалок було в очереті. Ну і воблери такі з невеликим заглибленням кидав, цей уже чіпляє тут нормально дно, тут дуже багато корях. Дуже цікаво, рибалю в лісі, друзі, отут пеньки, коряги, кущі, тут все таке пороще. Інтрочку зняв, щука сьогодні не хоче підійматися на поверхню. Поставив воблер з більшим заглибленням. Він уже трошки сапає дно, але коли щука не бажає клювати, треба її виковирювати саме з дна. Тут дуже багато зачіпів, тому підіймаю спінінг догори. Так я зменшу заглиблення приманки і вона буде проходити десь біля самого дна. Твічинг доволі повільний, доволі такий ніжний, тому що щука не проявляє якоїсь активності. Я зранку на таких емоціях прилетів, так давно не рибалив, обкидав тут все воблерами, обтвічив. І нуль, друзі. Таке буває. Нічого з цим не поробиш. Зараз будемо ось дно. Це дуже гарно. Дуже гарно, я думав, перша проводка на камеру і риба сіла. Ага, риба. Ось в таких умовах цікавих сьогодні рибалю. Подивіться, яка краса. Але тільки щука щось не відзивається. Зараз буду, напевно, відчіплятися та йти на глибші ділянки. Все-таки пробувати її ловити там. Віддай, ну віддай мені приманочку. Що не віддаси? Ну, це дуже прошу, ну віддай. Оп, є, зняв. Не загнав трійники і дуже легко, навіть без відбійника, зняв воблер. Ну що, друзі, гайда, напевно, на глибини. Аж не хочеться звідси йти десь шукати щуку, тому що тут настільки гарно. Це просто якесь казкове місце. Мені так тут подобається. І я не можу просто, друзі. Ну, воно наче створено спеціально для того, щоб приїхати сюди і покайфувати. Настільки тут гарно. Але нам потрібна щука. Ви ж не любите відео без риби? Будемо її зараз шукати. Друзі, ще одна просто шикарна постановка. Дуже гарно тут. Кидаю вже в самий чагарник туди. Хочеться дуже на воблери щось сьогодні умовить, зловить. Уже приділив воблерам, напевно, години 2,5, як не 3. І результату немає. Ви уявляєте? Дуже сильно прилип до цього спінінга. Не знаю, як твічові палки після нього брати в руки. Мільйон просто... Ех! Це була чіпа просто, друзі. Мільйон емоцій після нього. Тільки от 130-ки не покидаєш.
доля певна універсальності є, отакі некрупні приманки можна твічити нормально, з невеликим заглибленням, з маленькими лопаточками, ратліни, коливалки, джиг в невеликих вагах. Але от тяжкі воблери не знаю тепер, чим твічить навіть. Цей спінінг з рук випускати просто не хочу. Хто його встиг придбати, дуже, друзі, вас поздоровляю з цим. Просто шикарна палка. Так, ну не хоче щучка на міляку брати, все. Підемо на глибини. Є у мене силікон, віст прислали потестувати. Є нові кольори мокрої масі. Зараз будемо розбиратися, на що щучка сьогодні буде реагувати. А поки що можна констатувати той факт, що на міляках вона чомусь не клює. Чому можна мільйон виправдань придумати, але точно ми цього, напевно, не дізнаємось. Скоріше за все, не підібрав просто приманку. Не може вона, навіть якщо сильно тиск змінився, вся вийти з міляка. Тут біла риба ще, напевно, десь закінчує свій нерест, і ну, щучка її тут пасе постійно. Ех, ну нічого, йдемо там, де глибше. Так, це вже цікаво. По якорю, друзі, тут біля 3 метрів глибина. Воблери з невеликим заглибленням тут вже мало ефективні. Ми прощупуємо дно, поставив наразі мокру масу в 110 розмірі, в кольорі оливка. Нам про цей колір розповідав дідусь один, який має певний авторитет в Кривому Розі, і казав, що на такі кольори найкраще клюють крупні щуки. Щуку ловили, але поки що не крупну. Правда, нерест був, можливо, крупна просто була зайнята іншими справами. Перевіримо, що до чого, потестуємо та розповімо вам усе, друзі. Перша риба. Ой-ой-ой. Я думав, вона не крупна, якось так пішла в мене. А воно щось і непогане, здається. Ди-ди-ди, яке воно сильне. А чого ти? Ой-ой-ой. А хто це там такий у нас? Хто це там у нас такий? Ти що? Що це відбувається взагалі? Так. Ой, я щось не зрозумів. Риба, ти що? Ти прокинулась по ходу чи що? Ди, та... Хто це там такий? Не дуже крупна, дуже сильна. Оце да. Оце катає. Та ти що? Ні, ви не думайте, що я... Ні. Гарна щука. Щука гарна. Дідусь не обманув. Вона дуже сильна. Я відчуваю по спінінгу. Шнурочок тоненький. Тут, здається, чисто було. Корях не було, тому там, напевно, трьошка, друзі. Там, напевно, трьошечка. Ох, і сильне. Так, я ж забув, у мене є чудо-рукавичка, щоб впевнено брати рибу. Диви, що творе. Оце катає. Що відбувається, ти що? Ой, гарно. Так, там крупно, вона за 3, напевно.
Я не зрозумів, вона якось так клюнула, пішла в мене. Я аж розгубився, друзі. Все, ти вже заморилася? Чи ще ні? Кажи нам правду. Гарна риба. Там більше трьохи, друзі. Це трофейна щука. Це трофейна щучка. За спинку взяв і зрозумів, що більше трьошки. Ох і сильна. Ох і сильна риба. Клас. Так, так, так. Був би підсак, друзі, чому я ними не користуюсь? Я б уже її взяв. Це було б швидше, я б, можливо, дві вже за цей час зловив. Але я б не отримав тих емоцій, які я отримую зараз, розумієте? Оця боротьба, оці ось емоції, коли щука просто пре. На третьому, здається, китку, на мокру масі, на оливочку, така кобилка сіла. Ди-ди-ди-ди. Іди сюди. Іди сюди. Гарна. Вона віднерестилася, вона вже пуста. Довга така. Не дуже пузата. І вона крупна, вона реально дебела. Іди сюди. Іди, іди, я тебе буду зараз брати. Ай, ай, ай. Та ти що? Клас. Ну просто клас, вона якась невтомна. Ти глянь, що робить. Вже ж погуляв з тобою. Іди, іди. Ти заслужила, я тебе добре відпущу. Ти перша рибка, тому ми тебе відпустимо. Тільки дай я тебе візьму нормально, гарно. Вона не хоче і все, глянь. Не хоче і все, друзі. Ну як оце? Що робить? Ох, риба невтомна. Да, довгий спінінг. Дуже класний, кайфовий. Крупну рибу не дуже одному зручно брати. Є таке але. У нас це вийде обов'язково. Ой-ой-ой. Гляньте, де мокра мася. Подивіться на цю кобилку. За трьоху. Схоже, що це самець, друзі. На самочку не дуже схоже. Дуже довгий самець, крупна риба. Класна! Треба з нею зробити фото обов'язково. Фух, а як тебе дістати? Треба шукати інструмент. О, клас! Оце емоції. Оце так. Все-таки рибка на глибині. Фух, друзі, оце боротьба була. Пальці мені прокусила, не здавалося до останнього. Посадив на кукани, тому що дуже глибоко ковтнула приманку. Це моя кров і її кров. Ми з нею зараз вдвох поранені. От така торпеда. Там за 3 кілограми точно абсолютно. Крупна риба, гарна риба, гляньте, яка. Ап. Ладно, не буду її мучать. Фух, емоцій просто скільки, що нормально не можу вам розповісти. Друзі, оця кобила, я пообіцяв, що її відпущу, я просто хочу гарну фотку. Зараз хто з'явиться на водоймі, мене сфотографує, та я її обов'язково відпущу. Боролася до останнього, прокусила мені пальця, ледве-ледве її визволив. Дуже глибоко ковтнула приманку. Ой, клас! І це все на... Знімав, діставав через зябра, знімав з повідка. О, одійшла вже. Тягне нормально. Після покльовки мася виглядає ось так. Дуже негарно. Треба два рази кинути її так не дуже сильно об воду. І вона буде як нова. Десятий колір. Дідусь... Не обманув нас. Так, ну добре, я вже задоволений. Зараз покажу, як почистити масю. Дуже глибоко загнала зуба в пальця. Так, так, так. Я не зрозумів, що це було така... О, руки трясуться, ви гляньте, не можу повідок вдягнути. Фух, та що ти будеш робити?
Оце сіріка взяло. Давно крупної риби не ловив, а тут такий. Та, ну давай, я вже хочу кидати. Що це за маленьке вушко таке? А тут така кобилка взяла. Так, вся мася в слизу. Ми її беремо так легенько. Раз, два, три. І вуаля, дивіться, що у нас після цього вийшло. Як новенька. Поправляємо її обережно, тому що забилося пір'ячко. Хто зна по якому, і все. Друзі, ще п'яточок проводок зробив, поки що результату немає. Щука тут точно ще є, холоста покльовка потужна, напевно, я її трошки нашугав. Треба трохи часу, щоб вона відійшла та заспокоїлась. А поки я хочу сходити під той берег і прижатися до нього, опрацювати ту ділянку акваторії. І ще дуже важливо, після того, як ви зловили крупну щуку, не припиняйте експериментувати. Треба змусити сіріка, якщо не саму приманку замінити, то хоча б колір замінити. Але я сіріка знаю. Кобилку зловив, сьогодні, напевно, він цю приманку вже міняти не буде. Йдемо до того берега. Вся воля в кулак і вперед. Через півгодинки повернеться. Ниний, ниний. Там теж є риба. Риба не наколота, не налякана. Вона тебе чекає, її треба просто прийти і зловити. А через півгодинки повернися, обкидаєш все там. Не переживай, Сірік. Все зараз буде дуже добре. Сірік, от скажи, хто тебе назве розумною людиною? Зранку пощастило, знайшов рибу, став з 8 проводок, 3 контакти, пішов звідти, 1,5 години пролазив, дуже гарні місця, прокидав оці всі кущі, оцей берег, жодної покльовки. А ну гайда назад, бігом просто. На рибу ставай і дубась. Так, стаємо, свій супер-якір відправляємо у воду, наносліди. Вимиваємо, друзі. Класна погода, тільки тепер якось сонце вже піднялося, тепер воно в око світить, якось все не так. Ви не повірите, але знімаємо кросівочки. Тепло вже. Треба роздягатися потихеньку. В ножки жарко, а зверху дме вітер і зверху прохолодно, навіть в капюшоні рибалю. Ну що, блін, от загубив 1,5 години перспективні. Що воно буде? Якось тепер все не так, сонце не там, вітер якось не так дме і став, напевно, якось не так. Ну, плюс-мінус десь тут в мене все було. Так, ну що, пробуємо. Ух ти! Оце кинув. Зійшло. Йошкін кот. Друзі, ну ви бачили це кіно? Ця торпеда ледь куцая, що вона не викинула. Мокра мася, нові кольори дуже гарні, крім того, що вони дуже гарні, ще й отакі оловості. Оливка, прям колір з великою історією, можливо, з автором цього кольору, колись зроблю відео, він розповість те, що розповідав мені. Це такі цікаві історії, ну, там слухати, не переслухати, дуже цікаво. Ось так ми сьогодні випробували вже цю приманку, і трофейна щука, і покльовки, після яких ледь щовна не вивалився. Ох і потягла, така крупна риба була, це просто жесть. Щука віднерестилася, друзі, час ловити крупну рибу.
Якщо ви мокру масю ще не пробували, спробуйте. Покльовки на неї такі потужні, що ви потім не забудете їх дуже довго. Нові кольори, крім того, що дуже гарні вони ще, як ви бачите, дуже вдалі вийшли. Майже кожен з них з невеличкою історією, а цей колір прям з великою історією. Голодний, як собака, друзі, вийду на берег, трошки перекусю, та ви питали мене про Форестер. Зараз розповім вам про Subaru Forester та як я з ним рибалю. Ну що ти, морда? Давай вже, йди. Тобі сподобалось тут стояти чи що? Давай, давай. Сил набирається чи що? На дно лягла і лежить. Ну все, ми її не чіпаємо. Хай собі пливе. Друзі, щодо Форіка, ви питали, я вам стисло швидко, але по суті відповідаю. Деякі з вас навіть телефонували. Дивіться, яка ситуація. Треба вам розуміти, що досвіду в автомобілях у мене просто нуль. Це мій перший автомобіль, який я купував за рекомендацією спеціаліста саме під риболовлю. 2 роки у мене права, 2 роки у мене досвіду водія і 2 роки у мене цей Форік. Дивіться, яка штука. Брав я понизу ринку за смішну ціну, але мені допомогли перевірити автомобіль і основні його механізми були в гарному стані. Фарба з часом підтягнеться, то таке, будуть кошти, доведеться до розуму. 2 роки використовую, задоволений повністю в розрізі експлуатації. Але як у любого автомобіля є свої слабкі сторони, розумієте? І пов'язані вони більше з тим, як придбати бувший у використанні автомобіль в гарному стані. Форестери славляться тим, що у них дуже класна проходимість, повний привід, оригінальний, просто кругом. Але крім цього, вони розвивають високу швидкість і великий відсоток тих автомобілів, які є на ринку, розірвані. Ви придбали більш-менш симпатичний кузов, а потім вкладаєте в двигун, в коробку, а ціни на оригінальні комплектуючі просто страшні. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви придбали гарний, вдалий автомобіль, бувший у використанні, у мене Форік 2007 року. Взагалі, я б вам порадив, навіть можу контакти дати свого спеца, який мені все це перевіряв. Користуватися допомогою спеціалістів, щоб вам перевірили усе, тому що потім ремонтуватися дуже дорого. У описі дам контакти всі з приводу цього автомобіля і на спеца по автоподбору, і де його обслуговувати. Це другий момент. Ви придбали ось гарний автомобіль, у вас нічого не ламається, але є регламентні роботи. Треба замінити свічки. На деяких СТО мені казали, що треба знімати двигун, щоб замінити свічки. Я, живучи в Кривому Розі, за 200 кілометрів їду в Дніпро, щоб виконати подібні роботи. Питання по двигуну, коробці виконую на СТО «Рестарт» в Дніпрі. Там є Андрій, майстер мій, він сам субарист і знає, як там за півгодини поміняти і масла, і свічки, все у купі, розумієте? Без питань. На більшості сервісних центрів будуть вам там голову морочити крепко. Тому основні слабкі сторони цього автомобіля пов'язані більше з придбанням та його обслуговуванням. Так, по надійності машина дуже гарна, по проходимості дуже гарна, місця повно. Я задоволений цим автомобілем цілком і повністю. Як тільки щось зламалось, тоді вже чухаєш потилицю, де брати гроші. Ось така історія. Я пішов ловити щуку далі. Повернувся, друзі, на Міляку, хотів перевірити щучку на воблери. Подумав про те, що вночі було прохолодно. Можливо, щука звалилася на глибокі ділянки водойми, тому що було вночі холодно. Приїхав сюди, але це реально вогнем горить. Подивився на себе в телефон і зрозумів, що я чи згорів, чи алергію на щось дав, не знаю. Але сонце зараз таке палке, що реально аж голова обертом іде. Треба закруглятися, бо додому їхати ще більше, ніж 60 кілометрів. Якщо ви придбали за моєю порадою захист від сонця, той, який я вам радив, вдягайте вже на риболовлі. Сонце дуже палке. У мене алергії на сонце, здається, не було, але червоного куцая ви ще не бачили? Дивіться, синього вже бачили, сонного бачили, мокрого бачили.
А червоного, напевно, ще не бачили. Ой, як пече все. Треба закруглятися, друзі. Якщо лишилися у продажу залишки цього захисту від сонця, залишу посилання в описі до цього відео. Подивіться, це дуже крута штука, яка не дає вам назбирати ультрафіолету. А я буду, на жаль, сьогодні з вами прощатися. Можна було б ще зібратися силами і зловити трофейну щуку, але прям, ну, назбирав сонця дуже багато. Сонце вже небезпечне. Вдягайте захист від сонця на риболовлі. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Підтримайте його лайком, коментарем. Дуже вам дякую за перегляд. Миру вам, друзі, та добра. До скорих зустрічей!